30 митників позбулися посад через поїтику у новорічну ніч. Про це повідомив у Львові голова Державної митної служби України Ігор Калєтнік. П'яних митників виявили у 4 пунктах пропуску – Краківець, Раваруська, Мостиська та Смільниця. Перевірити порядок на кордоні вирішили після того, як отримали сигнал про порушення. Знаходилися повністю у нетверезому стані, це показали відповідні дані медичного обстеження, але його й не потрібно було робити, тому що є різні ступені тяжкості сп'яніння від бокала шампанського новорічного і до того, що деякі працівники, яких ми звільнили, не могли впізнати керівника департаменту по боротьбі з корупцією. Це не перші гучні звільнення на львівській митниці. Минулоріч за підозрою корупції своїх посад позбулися більше півсотні працівників.